Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Вчора о 19:21 у Тернополі на вулиці Шептицького сталося ДТП. Зіткнулися Deo Sense і Ford Scorpio. Травмувалися двоє людей – водій Deo 1957 року народження і пасажир Форда 2000 року народження. Водія з підозрою на інсульт госпіталізували в обласну психоневрологічну лікарню, а пасажира – у Тернопільську університетську лікарню. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак, світла не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Степана Бандери 1, 3, 4 і на вулицях Татарська і Шопена. Причина вимкнення електроенергії – повідомлення про проведення ремонтних робіт. Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний виграв гонку переслідування на чемпіонаті світу у шведському Естерсунді. 27-річний спортсмен показав результат 31 хвилина і 54 секунди. Другим став норвежець Йоханне Стінкнесбьо, відставання 8,3 секунди. Третє місце зайняв француз Кантен Фійон Майє, 17,7 секунди. На цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.